заключна гра групового етапу для команди ФК Гощаночка. Наші суперники – команда з міста Ірпінь. Пропускаємо. Нище! Пас, пас. Ширше. Вліво.
Пас! Ще! Ворота! Перед вратарем! Ну, Скотик ще! Не кидайся! Хорош! Ворота! Перед вратарем! Перед вратарем! Маш! Не дай! Пять! Корпус!
Ну хто вратаря піде? Перед вратарем! Женеш ты! Аня Рай! Аня Рай! Ну кто добывает? Отбой! Достань, достань! Не дай! Отбой! Сзади скоцик! Є, глянь! Ближче, скоцик в неї! Або підскажи хоча б, що ти маєш пас. Бийте по воротах більше, біжіть добивати. Вона ж не ловить м'яч. Тут закриваємо вже. Куди всі? Леї! Це ж вже мого віка. Ну троє вас! Ще! Пас! Шире! Ліво! Ну! Блін! Раз, два, три! На ворота! Двоє спереді! М'яч! Подайте м'яч! Чого ви ховаєтесь? Ну! Ну добавляй!
Третій раз, третій раз, п'ять, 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 на вороті хто? Ще! Ще! Аня є. Кому дать пас? Віка просився. Ну, твій третій підключається. Віка перед вертольом дьогай! Добивай! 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 Один! Ще! Ну швидше води. Один. Ховайтесь! Блін, ну як на таких простих помилках ловитися? Біля мене! Вище м'яч! Стої! Ще крок! Зразу! Швидше! Наталя, в руці! Вікторе! На ворот! То чо? Че? Че? Ти потом дивися, а себе! Блін. Прямий і перед вратарем! П'ять! Перемішаєте! Той ззаді! Аня рай! Аня рай! Та ворота і на вратаря! Чок. Быстрее залезай. И крок назад. Отбой. Отбой. Вика, подбой.
А добивай! Віка всередині. Аня! Аня! Воно, хорош! Все, вище зразу! Там! Вже перед вратарем! Ну блін, ну просто ти вперед! Да, іди! Вратаря! Пас! Ну швидше пас, Аня є. 5 добивати команду. Можно. Подбор. Давай.
Ну куди в бровку лізти? Ну всередину змістися. Катюшка! Аня, Аня, йдеш вперед. Наталя! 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 І зразу добивання! Ще лівіша Віка. Середина бігає. Середина! Куда? Куда ты пас? Неї! Віка! З Вікою ззаді! Аня, вперед ідеш! Аня, нападаючи вперед! Тута, спина! Як ви дивите? Аня, на воротаря! Вниз! Ріта, сильніше ще! Наоборот. Наоборот. Сзади. Дыши, Саня. Дыши, Саня. Готовий! Аня, вже быстрієш! Ще раз! Лаврушка!
лише м'яч не поставили. А вона забрала, вона поставила свою щодо. Діта! Ти ж підкажи! Діта, голос забирай вверх! Нуль два програємо. Шире! Yeah.
0-3 програємо. Щось не пішло трохи у нас. Вперто не йде в ворота. Thank you.
голову. Хто ви?